Сьогодні надійний тил – це запорука успіху на лінії зіткнення із ворогом. Наша область продовжує приймати гуманітарну допомогу із багатьох європейських країн. Роль волонтерського хабу вже міцно закріпилася за регіоном. Тому зараз Рівненщина – справжній гуманітарний щит усієї України. Ми прийняли більше 600 вантажів, це 3 тисячі тонн. Вся допомога приймається від небайдужих людей, від бізнесменів. Зараз ми отримуємо вантаж від наших литовських друзів і наших друзів з Нідерландів. Це їжа, це товари першої необхідності, це ліки. І далі цей весь вантаж поїде по призначенню на схід і на місто Київ. Допомога, яка сьогодні надійшла до Рівного, була закуплена за участі підприємців області. Спочатку її доставили до Польщі, де перевантажили, а згодом розподілили між декількома волонтерськими хабами міста. Заявку з необхідними речами та медикаментами сформували у військовій адміністрації. Ми потребуємо, звичайно, що продукти, які для довгого зберігання. Ми потребуємо гігієни, ми потребуємо багатьох, тільки крім жіночого і дитячого одягу. Ми бажаємо термобілизну для наших воїнів, носки для наших воїнів. Ну, багато чого треба. Просто зараз дитячого і жіночого одягу досить багато. Вантажівки, які привезли допомогу до Рівного, і доставлять її у гарячі точки країни та у місця гуманітарної катастрофи. Для підняття бойового духу коробки позначили патріотичними наклейками «Доброго вечора, ми з України». Михайло Присяжнюк, телеканал ITV.